Вітаю вас! Як бачите, це результати опитування соціологічної групи «Рейтинг», яка задала дуже популярне запитання українцям. Як ви вважаєте, скільки часу потрібно Україні для перемоги у війні з Росією? Звертаю вашу увагу, що опитування проводили в березні 2022 року, і бачите, люди 2023. І бачите, як помінялися думки. Да. Ви пам'ятаєте, на початку війни, ну, була така тенденція, коли, бачите, 39% вважали, що декілька тижнів. Ну, бачите, 18, один тиждень. Але 6% було, які вважали, ну, все-таки, ну, півроку. І 3% більше року. Да. Пройшов час. Війна, що називається, зайшла в свої чітке розуміння, і тепер зовсім інші результати. Ну, там, бачите, десь заховався близько одного тижня, там навіть потім декілька тижнів, да, те щось там є. Кілька місяців, бачите, 16%. Ну, 15 важко відповісти. Півтора року рік, 42, ну, бачите, так. Да. Хоча звертаю вашу увагу, бачили попереднє опитування на початку року 47, зараз 42, а більше року 21. Тобто на сьогоднішній момент, ну, дійсно, українці вже більше так орієнтовані на тривалу війну. Ну, навіть півроку, рік, більше року, ну, як бачите, от така ситуація. Да? Ну, зрозумійте, дійсно, на початку року була ейфорія, що дуже швидко закінчиться. Звертаю вашу увагу, що коли починалась і Перша, і Друга світова війна, ви не повірите, всі були впевнені, що вона закінчиться за місяць-другий. Взагалі, коли війни починаються, як правило, всі так позитивно налаштовані, говорять, та ж зараз швиденько. А тепер ні. Що це показує? Це показує, що війну можна продовжувати і продовжує тривалий час. Тому що, як бачите, більше половини опитаних, більше половини, налаштовані на те, що війна може бути рік і більше. Ну, значить, кудись пішуть. Що люди хочуть? Продовження війни. Треба задовольнити їхні бажання. А то, знаєте, закінчиться війна швидко, а вони скажуть, хвилиночку, а ми ж хотіли, щоб довше було. Так що тут не так все однозначно. А ви так? Війну легко почати, закінчити важко. Відео для спонсорів мого каналу – саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.